Наркотики на суму в сотні тисяч гривень та бойова зброя. З таким багажем криміналу троє криворіжців потрапили сьогодні до рук правоохоронців. Знайдене – результат санкціонованих обшуків. Співробітниками управління протидії наркозлочинності та слідчими було проведено 9 санкціонованих обшуків у трьох мешканців міста Кривий Ріг, які займалися виготовленням та збутом наркотиків на території міста Кривого Рогу. Так, під час обшуків було вилучено наркотиків на суму близько 250 000 гривень, а також зброю – це карабін, гранати РГД-5 та патрони. В одного із затриманих виявили вдома лабораторію для виготовлення метамфетаміну. Всі речові докази будуть вивчати експерти. Затриманим наразі за відкритим кримінальним провадженням загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі. Однак будуть відкриті ще додаткові кримінальні провадження за фактом зберігання зброї. Правоохоронці розшукують і інших учасників злочинної групи. Олександр Карамушка, «Цей день».